Зо два десятки вікон повилітали, стіни прошило уламками. Пані Наталя – власниця кількох квартир у будинку на вокзальній площі, який росіяни зруйнували ракетою у квітні. Жінка обурена, бо ж понад 4 місяці разом із сусідами чекали на демонтаж. З самого початку висіло метал, висів над аркою, висіли кирпичі. Зверталися, писали в жилсервіс, чекали той час, коли буде техніка. Ну, техніка приїхала через 4 місяці. Тому люди ходили в небезпеці. Та це не єдина проблема, ділиться жінка, бо ж квартири, які більш-менш вціліли після ворожого обстрілу, ледь не затопило. Більше розрушив будинок жилсервіс, тому що їхня бездіяльність. Повністю пострадали, від ракетного удару пострадало 3 під'їзди, а від жилсервіса пострадало 10. Тому що вони накрили тут, понакривали тимчасовою покрівлею. Воно все попротікало, у людей до першого поверху попротікали квартири, позатікало все. Полагодити дах раніше не могли, наголошують у міськраді, бо ж тривав тендер на проєкт відновлення. Капремонт планують вже у вересні, а нині підрядники демонтують пошкоджені під'їзди житлового будинку. Наразі розбирається 5-6 під'їзд. Аварійні частини будівлі демонтуються перед тим, як приступати до подальших робіт. Після цього буде виконано тимчасове накриття зруйнованих під'їздів. І після цього буде двохетапний проєкт на відновлення будівлі. Фахівці кажуть, найбільші складнощі в аварійності будинку, бо ж у будь-який момент конструкція може обвалитися. А ще… Все вручну розбирається, грузиться наверх на вкарита і подається на низ. Та чи на часі? Дніпряни діляться на 2 табори. Більшість впевнені, що демонтаж та реконструкція нині необхідні. Проте інші наголошують, витрачені кошти ліпше було б відправити на ЗСУ. Звісно. А вже ж правильно. А то де ж людям жити? Ну і аби гості міста не бачили цього і їх не лякало. Відбудувати, звісно, треба. Але такий час, я навіть не знаю, ніби і треба, а ніби і на ЗСУ ці кошти треба. Я взагалі вважаю, що потрібно все робити після того. Законсервуйте його і все. Тому що опять прилетить і опять робити. Знову, це ж гроші в нікуди. Лучше відправити на фронт гроші. Та попри все, роботи з демонтажу планують завершити до кінця жовтня. Далі на будинок чекатиме реконструкція. А поки мешканці 28 зруйнованих квартир винаймають житло коштом міської ради. Треба жити, життя продовжується. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».